Російська Федерація вкотре атакувала Україну ракетами та дронами. На Харківщині окупанти цинічно вдарили по автобусу із цивільними. На жаль, є постраждалі. Схожу тактику росіяни застосували у Херсоні, скинувши боєприпас прямо на людей на вулиці. Тим часом у Криму всю ніч лютувала бавовна. Місцеві жителі повідомляють про гучні бабахи та пожежі на місцях прильотів. Крім того, українські правоохоронці знайшли таємний будинок підозрюваного у вбивстві Фаріон. У ньому виявили безліч речей, які могли належати вбивці, та допомогти розслідуванню. Отже, про це, а також про обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 2 серпня. Моє ім'я Анна Ткаченко, я вас вітаю на каналі «Сейчас». Буду вдячна за підписку і почнімо. У справі про вбивство мовознавиці та екс-нардепки Ірини Фаріон з'явилися нові деталі. В рамках розслідування правоохоронці натрапили на будинок на околицях Львова, яким міг користуватися підозрюваний у вчиненні злочину. Про це йдеться у ухвалі Львівського Галицького районного суду. В ухвалі вказана справа під номером 461/6140/24. Така ж є й в розкладі засідань Львівського апеляційного суду, де підозрюваним є В'ячеслав Зінченко. Так, 21 липня, відпрацьовуючи шляхи відходу та підходу з місця події, у лісовій місцевості в урочищі Голоско в Шевченківському районі Львова правоохоронці виявили дачний будиночок. Припускаючи, що всередині можуть бути речі, якими користувався нападник, поліціянти проникли у будинок. Правоохоронці знайшли там пластиковий посуд, матрац, дві подушки, покривало, попільничку з 4 недопалками, пачку з-під сигарет «Марк», картонну коробку, в якій знаходилася свічка, фольга, 2 пластикові стакани та фрагмент паперу, а також сіре покривало, наволочку з-під подушки та простиню золотого кольору. На всі ці знайдені речі слідчий суддя Галицького райсуду Львова наклав арешт. На думку слідства, існує сукупність підстав вважати, що зазначені предмети є речовими доказами у справі. Нагадаю, вбивство мовознавиці Фаріон сталося 19 липня у Львові на вулиці Масарика. Зловмисник вистрілив жінці в голову в той час, як вона чекала у дворі свого будинку на таксі. Від поранення жінка померла у лікарні. 26 липня суд взяв під варту 18-річного мешканця Дніпра В'ячеслава Зінченка. За версією слідства, саме він підозрюється у скоєному. Рухаємося далі до новини із тимчасово окупованого Криму. Цієї ночі, 2 серпня, на півострові лунали вибухи. За словами очевидців, гучно було у Севастополі та Балаклаві, а ще Саках, Євпаторії та Сімферополі. Представник окупаційної так званої адміністрації Севастополя Михайло Розважаєв повідомляв про роботу ППО та нібито загрозу балістики. А пізніше написав у своєму телеграм-каналі, що нібито було збито кілька повітряних цілей. Одразу після атаки над Севастопольською бухтою у небо піднявся дим, фотографії поширилися у мережі і ними поділилися місцеві жителі. Окупаційний так званий чиновник додав, що за інформацією від рятувальної служби Севастополя в районі вулиці Хрустальова на північному переході буцімто впала частина збитої ракети. Також уламки впали в районі вулиць Острякова. І крім того, Розважаєв додав, що також уламки збитих повітряних цілей начебто впали в районі вулиці Симонка і Учкуївки, а ще Пилипенка і на морських піхотинців. Даних щодо постраждалих наразі немає. Ну, а згодом гауляйтер ще й заявив про відбиття масованої атаки на сам Севастополь. І додав близько 2:10, що було збито понад 4 повітряні цілі. Ще пізніше гауляйтер Севастополя заявив про перекриття проспекту генерала Острякова через нібито збиту ракету «Атакамс» із боєприпасами. Крім того, у мережі кажуть про можливий приліт у Криму біля судноремонтного заводу. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», він, вірогідно, стався в районі 13-го судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації у Кіленбухті, про що розповів місцевий житель. Підтвердження цієї інформації поки що немає. Також, за даними телеграм-каналу, у районі окупованої Балаклави сталися пожежі на позиціях російської військової частини протиповітряної оборони. Це відбулося після серії вибухів на півострові через повітряну атаку цієї ночі. Йдеться про займання на позиції ракетної частини російських загарбників у Балаклаві,
На це вказують дані моніторингової групи Кримського вітру та супутникові знімки. Також вказується, що час 1:57, 2:20 збігається із часом атаки на Севастополь. При цьому Кримський вітер звертає увагу, що загорання може бути як після пусків ракет, так і після влучань. Про прильоти по позиціях ППО окупантів написав телеграм-канал «Труха Україна». За їхніми даними, вночі 2 серпня у Криму було знищено 4 пускові установки С-400. Інформація попередня, пишуть, що це ЗРК «Тріумф». Одна установка коштує близько 1,2 мільярда доларів. На кадрах, як заявлено, пуски «Атакамс» по півострову. Гучно тим часом були в самій Росії, у місті Курськ цієї ночі також пролунали бабахи. У мережі писали про нібито збиття безпілотників над Курськом, публікували кадри із вибухами, спалахами в небі, заявляли про начебто збиття повітряних цілей. Зокрема, вказувалися БПЛА в районі міста та області. При цьому наразі немає даних щодо можливих наслідків повітряного удару, пошкодження об'єктів чи постраждалих. Місцевий губернатор відмовчується. Ну а тепер повернімося до новин в Україні. Отже, у ніч на 1 серпня противник вдарив балістичними ракетами «Іскандер-М», а також застосував проти нашої держави шахеди. Українські сили протиповітряної оборони знищили 7 ворожих дронів на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Лещук. Зокрема, на Харківщині сьогодні російські війська дроном атакували автобус із людьми у Дергачах. За попередньою інформацією, постраждали 6 цивільних, 5 людей у середньому стані і 1 чоловік у важкому. Всі травмовані – це працівники-будівельники. Про це у своєму телеграм розповідає голова ОВА Олег Сінігубов. Пізніше в поліції Харківської області уточнили, що через обстріл постраждали 7 людей. Поранених доставлено до медичного закладу, на місці працюють правоохоронці та екстрені служби. Крім того, сьогодні окупанти вдарили і по Куп'янську. На жаль, загинула цивільна жінка. Ще одна місцева мешканка отримала поранення, госпіталізована. Ворог влучив біля житлового будинку, де перебували постраждалі. А в сусідній Дніпропетровській області у ніч також було неспокійно. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що оборонці неба збили над областю 4 ворожі БПЛА. Також від вечора 1 серпня противник не припиняв атаки на Нікопольщину, бив артилерією і дронами камікадзе. Потерпали саме місто Нікополь, Марганецька громада, загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Однак відомо про пошкодження приватного будинку та 3 господарських споруд. Також упродовж доби окупанти 448 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 17 населених пунктів. За даними голови обласної військової адміністрації Івана Федорова, надійшло 15 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Продовжує ворожа федерація тероризувати Донецьку область. У Богоявленці Вугледарської громади Волноваського району внаслідок ворожих обстрілів поранено людину. Також постраждала людина у Селидовому Покровського району. Окрім того, там пошкоджено 6 приватних будинків і лінію електропередач. А у Новогродівці пошкоджено 4 багатоповерхівки, 2 приватні будинки та адмінбудівлю. Потерпав від обстрілів і Краматорський район, у Лимані пошкоджено 2 будинки, у Ставках – 4. В Іванопіллі Костянтинівської громади поранено людину, пошкоджено 3 будинки та лінію електропередачі. В Оленівці пошкоджено 3 об'єкти, у Берестку – 8. У Часоярівській громаді Бахмутського району пошкоджені 6 приватних будинків, висотка та нежитлове приміщення. У населеному пункті Торецьк пошкоджено будинок, а у Сіверську зруйновано адмінбудівлю. У Серебрянці пошкоджено будинок. Всього за добу росіяни 16 разів обстріляли населені пункти Донеччини. І крім того, вночі та зранку 2 серпня росіяни здійснили 4 обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано 4 вибухи у Юнаківській, Білопільській та Есманській громадах. Про це повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко. На півдні країни також доба пройшла тривожно. На Миколаївщині вчора, 1 серпня, ворог завдавав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Обійшлося без постраждалих, про це розповів голова ОВА Віталій Кім.
Також вчора ворог кілька разів атакував Куцурубську громаду ударними дронами, зокрема FPV. Внаслідок одного із обстрілів у селі Парутино пошкоджено непрацюючий дитячий садок. Внаслідок іншого обстрілу у селі Дніпровське виникла пожежа господарчої будівлі і сухої трави, яка була оперативно ліквідована вогнеборцями. Постраждалих, як відомо, немає. Увечері 1 серпня близько 20:35 Миколаївський район зазнав ще й ракетної атаки, внаслідок чого відбулося займання сухої трави на території об'єкту інфраструктури. Пожежу оперативно ліквідували наші рятувальники. Постраждалих немає. Додам до цього, що у п'ятницю ворожі війська атакували Херсон із безпілотника. Під ворожий удар потрапили люди, які перебували на вулиці. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, через скидання вибухівки з дрона травми, несумісні з життям, дістав 54-річний чоловік. У 75-річної жінки діагностували вибухову травму та уламкове поранення спини. Швидка вже доставила її до лікарні. Далі поговоримо з вами про те, що відбувається на передовій. Минулої доби по всьому фронту зафіксовано 127 бойових зіткнень. Вчора загалом російський агресор завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 5 ракетних ударів, 63 авіаційні удари і 1187 ударів дронами камікадзе. Здійснив 4873 обстріли позицій наших військ і населених пунктів, 112 із них із РСЗВ. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Третина усіх боєзіткнень за добу відбулася на Покровському напрямку. Там наші воїни відбили 53 штурмові та наступальні дії. Противник концентрував зусилля в районах Новоолександрівки та Желанного, де провів 8 та 18 атак відповідно. Крім того, спроби окупантів просуватися вперед зупинено неподалік Пантелеймонівки, Воздвиженки, Спиридонівки, Новоселівки першої, Яснобродівки та Калинівки Донецької області. Вчора, 1 серпня, авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали ударів по 4 пунктах управління, засобу ППО, радіолокаційній станції та 2 районах зосередження особового складу противника. Тим часом українські морпіхи знищили штурмову групу десантників РФ під Вовчанськом Харківської області. Окупантам не вдалося сховатися від дронів, про це повідомляють військово-морські сили ЗСУ. Як розповіли військові розвідники та воїни чорного батальйону миколаївських морпіхів, зустріли спецов гранатами, після чого окупанти пораненими відійшли до своїх нір, де їх гостинно чекали ударні дрони. А десантники 46-ї бригади ДШВ знищили чергову партію техніки росіян на Курахівському відтинку. Про це сповіщають десантно-штурмові війська Збройних сил України. Як зізнаються військові, фейерверки зі знищеної ворожої бронетехніки не припиняють сяяти на Курахівському напрямку. Там додали, що тривале спостереження, ретельний супровід, влучання, вибух – такі от складові успішної роботи операторів БПЛА нашої бригади. На ці речі можна дивитися вічно, хоч би скільки схожих сюжетів зустрічалося раніше. Бо що більше ворожої техніки наші захисники перетворять на металобрухт, то швидше ми переможемо Росію. На цій ноті я вам дякую за перегляд. Шановні глядачі, неймовірно буду вдячна за ваш фідбек, якщо ви підпишетесь на канал «Сейчас», будете писати свої коментарі під відео та залишати свої подобайки. Всій нашій команді дуже важливо отримувати цей зворотній зв'язок. Ще раз вдячна вам і до зустрічі у нових дайджестах.